Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Ольга Рибак. Далі про таке. Десять жителів Красилівської ОТГ перемогли з проєктами щодо соціально-економічного розвитку громади. У Хмельницькій міській лікарні об'єднують два хірургічних відділення – малоінвазивну та хірургію номер 1. 11 обласні змагання серед команд інтернатних установ відбулися у обласному центрі. 10 жителів Красилівської ОТГ перемогли з проєктами щодо соціально-економічного розвитку їхньої громади у 2020 році. За словами міської голови Красилова Ніли Островської, умова створення проєкту – бюджет до 50 тисяч гривень. Всього було 23 учасники зі своїми ініціативами. Облаштування мистецького простору в актовій залі школи, створення медіатеки, спортивного майданчику, парку дерев'яних скульптур. Моя колега поспілкувалася з переможцями, подробиці далі у сюжеті. Сьогодні у Красилівському будинку культури голова міста Ніла Островська нагородила 10 авторів проєктів, які подані до громадського бюджету об'єднаної тергромади 2020 року. Галина Стецюк розробила проєкт влаштування спортивного майданчику «Спортлайф» у селі Дружне Красилівського району. У нас є велика територія біля школи, яка фактично дає змогу нам зробити гарний, красивий центр села, майданчик дитячий, для того, щоб наші діти, дорослі, взагалі громада могла розвиватися в спорті. В спортивному плані вирішили спробувати свої сили, створити новий спортивний майданчик, який є, для того, щоб там могли займатися і учні, і дорослі, і молодь села, і проводити цікаве і здорове дозвілля. Ольга Рудик теж перемогла зі своїм проєктом. Вона 13 років працює директоркою Заставківського будинку культури. Розповідає, на другому поверсі цього приміщення постоїть кімната. Там хоче зробити розважальний центр. На цій стіні буде встановлено велику плазму. У нас інтернет є в будинку культури, і діти зможуть дивитися казки, фільми, молодь, футбол, бокс, бо в майбутньому чемпіонат у нас. День це буде як ігрова кімната, а ввечері це буде як кінотеатр. Ольга Рудик додає, після розробки проєкту збирала підписи у жителів села Заставки. Я ходила по селі особисто, хата в хату, мені тільки не підписали ті люди, яких не було вдома, яких я не застала. Ходила в хату, назбирала до 300 підписів особисто сама. Жінка в дитинстві відвідувала творчий гурток у цьому будинку культури. Я сама, людина така весела, і ми грали в сценках, в виставах, і так я почала ходити, потім я вже вступила в Кам'янець-Подільський на режисер-постановник масових заходів на факультет, а зараз вже закінчила і пішла сюди на роботу, і вже працюю тут 13 років. Лариса Андрущук працює 30 років бібліотекаркою Заставківського будинку культури. Розповідає, крім кіно, зроблять ляльковий театр. Ми просто попробували, взяли в садочку, не в садочку, а в школі, ляльковий театр, і зробили їм казочку, і прийшло 40 з чим-то чоловік дітей. Всі діти, які були їм так настільки цікаво, то це ж було просто аматорство, а як в нас буде свій ляльковий театр, ми зможемо, діти самі будуть ставити ці. Міська голова Красилова Ніла Островська розповідає, кожен проєкт не повинен перевищувати бюджет у 50 тисяч гривень. Реалізація такого громадського бюджету участі для нас – це вперше. І буквально за 3 місяці нам така ідея була подана, і ми її підхопили з радістю. Хоча було переживання, як же сприймуть це жителі, чи буде активність. І на моє велике здивування активність зашкалювала. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Обласні ради більше не вирішуватимуть, як об'єднуватися громадам. Учора Верховна Рада України схвалила в другому читанні та в цілому закон про внесення змін до Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Розповідає консультант із комунікації Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України Ольга Поліщук. За її словами, прийнятий закон виключає обласні ради з процесу схвалення перспективних планів формування територіальних громад областей. Тепер обласні державні адміністрації подаватимуть проєкти змін до перспективних планів відразу до Кабінету міністрів України. Ольга Поліщук каже, такі зміни сприятимуть прискоренню впровадження реформи з децентралізації, оскільки закон спрощує процедуру затвердження перспективних планів формування територіальних громад.
У Хмельницькій міській лікарні об'єднають два хірургічні відділення – малоінвазивну та хірургію номер 1. Про це Суспільному розповів тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря Михайло Соболь. За його словами, зміни запровадять у лютому місяці наступного року. Як відбуватиметься об'єднання, чи звільнятимуть працівників та що розташується в приміщенні, де зараз знаходиться відділення малоінвазивної хірургії, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Валентина Приступа на лікування приїхала з Віньковець. Її у відділенні малоінвазивної хірургії Хмельницької міської лікарні зробили операцію. Жінка каже, на третій день після операції виписується додому. Понеділок я поступила, вівторок прооперували, і сьогодні я вже можу йти додому. Сюди, тому що в мене багато сусідів оперувалися тут, і відгуки були дуже схвальні. Сестра моя тут оперувалася, рідна. Ну і так я вирішила. Зараз таке, пацієнт вибирає лікаря, лікарню. За словами старшої медичної сестри малоінвазивної хірургії Оксани Вознюк, відділення працюватиме до лютого місяця 2020 року. Та за рішенням адміністрації лікарні його мають приєднати до хірургії номер 1 Хмельницької міської лікарні. Ні я, ні весь колектив з цим не згоден. Ми планували працювати тут, в нас перспективне відділення, ми нормально працювали. Нормально розвивалися, ну і планували, що ми будемо працювати. Завідувач відділення малоінвазивної хірургії Леонід Щерба каже, за 17 років існування відділення тут відбулись навчання для хірургів різних напрямків, і нині вони вже оперують у своїх відділеннях. За минулий рік у нас було прооперовано 864 пацієнта. За цей рік це за 9 місяців 743, це за 9 місяців. До нового року, я думаю, ми не тільки не менше, не буде менше, а буде навіть більше, чим було в минулому році. Хірург додає, свою посаду втратити не боїться, але працювати як раніше не зможе. Вести хворого в першій хірургії так, як я веду його тут, я не зможу, практично не зможу. В них підходи зовсім інші, вимоги зовсім інші. Є хвора, я не хочу називати прізвища, вона лежала в першій хірургії, не захотіла там оперуватися, от виписалася і прийшла до нас. Ну, то люди йдуть чогось сюди. На сьогодні в лікарні працює два відділення одночасно. У хірургічному відділенні номер 1 – 40 діючих ліжок, 10 – у малоінвазивній хірургії, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря Хмельницької міської лікарні Михайло Соболь. Малоінвазивні хірургії виконуються точно саме оперативні втручання, що у першому хірургічному відділенні. За виключенням операції на венах закритих, малоінвазивних. Оце єдина операція, яка не виконується в першому хірургічному відділенні. Разом з тим, в першому хірургічному відділенні є підготовлені люди, які прийшли підготовку в Львові і підготовку в місті Києві. Вони готові це все робити. Михайло Соболь пояснює, для чого об'єднують два самостійних відділення. Для чого це робиться? В нас в лікарні ще лікується 750-800 хворих з інсультами, яких немає де проводити, яким немає де проводити реабілітацію. Ми плануємо після злиття цих двох відділень нікого з людей не звільняти. Підкреслюю ще, нікого з людей не звільняти. Ці люди будуть всі працевлаштовані і будуть працювати в першому хірургічному відділенні, чи медичний середній персонал, других відділень, але за межі лікарні ніхто не буде звільнений. Начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач таке реформування підтримує. Враховуючи реформування галузі, я підтримую рішення адміністрації Хмельницької міської лікарні в плані реорганізації оцих відділень. Тому що утримувати відділення на 10 ліжок в умовах реформування госпрозрахунку, можна так сказати, тому що кожну копійку прийдеться рахувати, це нерентабельно. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Колишній військовий і рядовий Володимир Шрубковський, який служив водієм у 95-й десантно-штурмовій бригаді у 2014-15 роках, не одягнув військову форму. Каже, вона нагадує про війну, а про неї 35-річний чоловік згадує неохоче. Після демобілізації він створив спілку учасників АТО Летечівського району, звідки родом. А тепер очолив Центр допомоги учасникам АТО Хмельницької області і відтоді й дотепер допомагає бійцям після повернення з фронту знайти своє місце в цивільному житті.
Центр допомоги учасникам АТО розташовується в кімнаті адміністративної будівлі у Хмельницькому. На столі портрети 13 загиблих під час виконання військових обов'язків та померлих після поранень і травм бійців з Хмельниччини. У центрі, каже Володимир Шубковський, першими дізнаються про загибель вояка, перевіряють інформацію, зв'язуються з родичами, допомагають доправити додому вантаж 200, оформити документи і влаштувати поховання. Комунікація в нас налагоджена, знову ж таки, з 2015 року. Комунікація налагоджена в повному обсязі. Це і військові комісаріати, це громадські організації на місцях, це ті люди, які безпосередньо приймають участь в ООС, це ті люди, які займаються доставкою, транспортуванням загиблих, тобто груз 200 в нас є, чорний тюльпан. Володимир згадує першого загиблого побратима, відколи сам повернувся з війни. Перший моє після звільнення, перший загиблий – це був мій товариш Летичівського району Юра. Ми, як то кажеться, одного віку, разом брали футбол в свій час, і мені дуже було важко. У кімнаті є речі, які сюди принесли на знак подяки за допомогу бійці. Здебільшого їх уже немає в живих, каже чоловік. Каска вояка з позивним Комар, прапор військової частини Максима Гузуна. Нам прапор приніс, подарував свої військової частини, але в такому молодому віці він помер, в нього зупинилося серце. На стіні шеврони їх дарують військові, за надані юристам за фахом Володимиром Шубковським юридичні консультації. Тут вже більше 500 шевронів, ще є велика кількість, треба, бачите, треба доклеїти, довішати їх. Як оформити документи для отримання статусу учасника бойових дій, які пільги для них передбачені, де лікуватися, де знайти житло, з усіма цими питаннями демобілізовані звертаються сюди. На столі лежать заяви колишніх військових про виділення їм землі. Від початку 16-го року і дотепер звернулося понад 5 тисяч людей. До 3 тисяч набули права власності і тепер господарюють, каже чоловік. Про свою службу 95-й десантно-штурмовій бригаді рядовий Володимир Шубковський згадувати не хоче. Всі знають, що таке 95-та бригада, де вона приймала участь, і славнозвісний рейд, і оборона Донецького литовища. Ми повернулися до цивільного життя. І повертатися до минулого, так воно повинно нас бути в пам'яті, так ми повинні нагадувати, що ми ветерани, що ми в свій час стали, але ми звичайні люди, які хочемо працювати, хочемо жити, як то кажеться, радувати свої сім'ї і все. Стосовно військової форми, Володимир Шубковський каже, її мають носити тільки військові. Я вважаю, що військова форма, ну, її носять люди, які безпосередньо служать у Збройних силах України. Мені військова форма нагадує тільки військо, нагадує війну. А зайвий раз згадувати про війну чоловік не хоче. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, в цьому році загинуло 13 бійців з Хмельниччини. За час проведення антитерористичної операції та операції об'єднаних сил загинули 309 військових з Хмельницької області. Із них під час виконання військових завдань понад сотня. Ще 200 від осколкових та інших поранень та їхніх наслідків. Приблизно сотня померли від хвороб та з інших причин. Окремі взірці живопису, графіки, іконопису, меблів та етнографії 19-го, початку 20-го століть представили на виставці «Свято в класичному стилі» у Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це розповіла директорка закладу Ольга Долінська. За її словами, діятиме експозиція до 28 лютого. Що представили на виставці з фондів музею, бачив Андрій Гуменний. Виставку «Свято в класичному стилі» у музеї назвали «Машиною часу». Експонати демонструють, як жили, працювали, святкували, творили, кохали 140-120 років тому, розповідає директорка музею Ольга Долінська. Це унікальна можливість познайомитися із творами видатних легендарних митців, які творили і працювали в кінці 19-го, початку 20-го століття. Це і живопис, і графіка, це і яскраві ікони, це також етноодяг. Найстарішими зразками експозиції є ікони, які датуються 18 століттям, додає Ольга Долінська. Твори 19-го-20-го століття зібрані вперше. Звичайно, вони експонувалися поодиноко, як частина експозиції, які вже були раніше. Але у такому форматі виставка експонується вперше. Виставка «Свято в класичному стилі» вирішає шедеври мистецтва 19-го-20-го століття. Відкрилася в найбільшому експозиційному залі Хмельницького обласного художнього музею. Відвідувач виставки Олег Демко займається фотомистецтвом вже 30 років. Чоловік каже, класика – це те, чого в сучасному мистецтві не вистачає. Чудово, що нарешті виставляємо класики. Чудово,
що нарешті ми маємо взірець, на який, якого нам зараз не вистачає. Не вистачає саме майстерності, не вистачає глибини, розуміння кольору. Родзинкою виставки є можливість не тільки зробити фото експонаті, але й примірити старовинні костюми, каже заступниця директора музею Олена Михайловська. Це відбувається не просто виставка 19-20 століття мистецтва, вона ще й відбувається в будівлі 1903 року. Є можливість прийти і сфотографуватись в одязі стародавніх часів, але це не, можливо, не найголовніше, проте це інтерактивність певна присутня. Можна сфотографуватись під ялинкою, під стародавнім часами, годинниками, які показують без 5-12. Олена Михайловська додає, що серед експонатів є всесвітньо відомі твори. Якщо говорити по рівню шедеврів, то безумовно Олександр Мурашко, «Дівчинка біля столу», портрет Тетяни Язєвої, це є шедевром світового рівня. За словами Олени Долінської, на виставці «Свято» в класичному стилі представлена невелика частина музейних фондів. Останні налічують більше 7 тисяч експонатів. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 11 обласні змагання серед команд інтернатних установ, присвячені Міжнародному дню людей з інвалідністю, відбулися у Хмельницькому. Всього у змагання взяло участь 13 команд області. Більше дивіться у сюжеті Андрія Гуменного. У кожній команді 3 чоловіка, розповідає міжнародний арбітр змагань шахів Анатолій Харков. Грають представники будинків інтернатів там з різних районів області – Дерезнянського, з Білогірського та інших районів. Команда Дуйновецького психоневрологічного інтернату представляє Віктор Царик. Він фаворит гри у шашки. Чоловік каже, грає у різні настільні ігри. Граю в шашки, і доміно, і в шахмати, і все граю. Учасник Олег Яроцький на таких змаганнях втретє. Чоловік переконує, постійно займається спортом. Ходьмою в основному. Ходьбою в основному ходжу на довгі дистанції, до 30 кілометрів. Фехтування, в армії бігав крос. Світлана Соломна в шахи грає з дитинства. Цього року здобула срібну нагороду на чемпіонаті України. Жінка додає, такі змагання покращують настрій. Можливість поспілкуватися для самих підопічних, поприїжджали з району, да, побачити старих знайомих, пограти. Якісь результати показати, захистити честь свого закладу. Світлана Соломна каже, для перемоги на змаганнях із шахів однієї підготовки замало. Напевно, залежить дуже багато від досвіду, да, скільки ти змагань там береш в таких серед сильних спортсменів. Психологічний настрій також, якщо ти не боїшся суперника, важливо. Ну, якщо також фізичне здоров'я, да, якщо голова не болить, теж всі ці фактори грають роль. Світлана Соломна працює бухгалтером. Окрім шахів, любить активний спосіб життя. Люблю подорожувати, от, квіти люблю, вишивати. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.